У Ковалі 28-річний працівник управління патрульної поліції наклав на себе руки прямо на роботі. Трагедія сталася в обідню пору 29 листопада. Як зазначив завідувач диспетчерської служби швидкої допомоги Станіслав Ліннік, виклик медикам поступив о 12-й годині. Виїхавши на місце, бригада лише констатувала смерть. Травми виявилися несумісними з життям. Що підштовхнуло молодого патрульного до такого фіналу, буде з'ясовувати Державне бюро розслідувань.